Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 8 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби ворог обстріляв 30 населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Загалом по території України за добу ворог завдав 8 ракетних ударів, 5 з яких по цивільній інфраструктурі Харкова і 21 авіаційний удар. Крім того, ворог здійснив 39 обстрілів із РСЗВ. За інформацією Генштабу, ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на введенні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. При цьому зазнає значних втрат, особливо у живій силі, наголосили в Генштабі. Вчора ввечері російські окупанти випустили ракети по центру Харкова. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. 4 ракети попередньо С-300 влучили у об'єкт цивільної промисловості у Київському районі міста. Зруйнована будівлі, сталася масштабна пожежа. Ще 2 ракети залишили вирви на території центрального парку Харкова. Постраждалих немає. Також протягом доби ворог масовано обстрілював Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічно, Стрілечі, Ветеринарне та інші наближені до лінії зіткнення населені пункти Чугуївського, Куп'янського, Харківського районів. За інформацією Синігубова, у Вовчанську внаслідок артобстрілу зазнала поранень 16-річна дівчина. Вона в лікарні. 74-річна жінка, на жаль, загинула, додав Синігубов. Щодо руйнувань, то ворог вдруге поспіль ударив по міській лікарні у Вовчанську. Там сталася пожежа, а один із уламків влучив у автомобіль швидкої, яка везла пацієнта. У швидкій обійшлося без постраждалих. СБУ затримали російського агента, який причетний до ракетних обстрілів Харкова 5 лютого цього року. Внаслідок ворожих прильотів загинули мирні мешканці та зруйновано цивільну інфраструктуру міста, повідомив речник управління СБУ в Харківській області Владислав Абдула. За його інформацією, коригувальник – харків'янин, який співпрацював з російською військовою розвідкою. Зрадник приховано фіксував місця дислокації військовослужбовців ЗСУ, блокпостів та об'єктів критичної інфраструктури на території Харківського регіону і передавав їх представникам ворога. Рашисти використовували вказані локації як потенційні цілі для ракетних атак, зазначив Абдула. Коригувальника затримали безпосередньо на місці прильоту, біля будівлі університету міського господарства імені Бекетова, де він фотографував руйнування, щоб звітувати перед керівництвом. Слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». У Харківській області зараз освіту у дистанційному форматі здобувають 240 тисяч дітей, також охоплені увагою 13 тисяч дошкілят. Про це повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. В області працюють 631 школа та 257 дитячих садків. Водночас 8 шкіл та 5 дитсадків залишаються в окупації. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов доручив готувати навчальні заклади регіону до роботи у традиційному форматі. До цього питання повернуться одразу, як дозволить безпекова ситуація, написав Синігубов за підсумками апаратної наради в Харківській обласній військовій адміністрації. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 8 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.